Потужний вибух прогримів на газопереробному заводі у центрі Китаю. Аварія трапилася у місті Саньменця китайської провінції Хенань. Вибухова хвиля була настільки потужною, що вибила вікна і двері у будівлях, розташованих у 3 кілометрах від заводу. Унаслідок вибуху загинуло 10 осіб, ще 19 отримали серйозні травми, 5 вважаються зниклими безвісти. Відомо, що аварія трапилася в повітророзподільній установці, вона не торкнулася основної зони, де розміщені контейнери з небезпечними речовинами. Роботу заводу повністю зупинили, на місці вибуху продовжують працювати рятувальники і пожежники. Причина інциденту з'ясовується, ведеться слідство.